Візитом у Бережанську школу-інтернат представники Корпусу миру Сполучених Штатів Америки в Україні задоволені. Нині це вже не занедбане приміщення, а відремонтований сучасний комп'ютерний клас. Ми ніколи не ставимо перед собою завдання в першу чергу надавати матеріальну допомогу. Це більше про інформацію, знання, нові навички. Але для того, щоб добувати інформацію нову і нові знання, саме от інтернет і вміння володіти комп'ютером дуже важливе. Корпус миру США працює в Україні вже два десятки років. Зараз програма партнерства діє у трьох напрямках: викладання англійської мови як іноземної в українських навчальних закладах, а також програми розвитку молоді і громад. У них задіяно 400 добровольців. Виявляти потреби вихованців школи-інтернату до Бережан у 2010 році приїхав волонтер Деніел Дотс. Відтоді він розповідає їм про світ, комп'ютери та здоров'я. Вони навчають його розмовляти українською. Коли я приїхав сюди, перше, я не знав українською мовою. І було трошки важко вчитися, але це дуже гарна мова, і мені дуже подобається. І мені дуже подобається також працювати з дітьми, і особливо наші дітьми тут в Бережані. Вони хочуть вчитися. Чимало цих школярів раніше про комп'ютер тільки чули, розповідає вчитель інформатики Оксана Михайлишин. Нині старанно вивчають нові програми. Беремо, який нам треба заголовок, або який колір взяти, чи жирний, чи півжирний, і розмір шрифту. Щоправда, у вільний час про друк забувають. Робота кипить в інтернеті. В контактах можу подивитися, там інформацію можу, яку мені цікаво. Як на уроках можу деколи задати реферати, можу знайти собі тут і передрукувати. Керівництво ж закладу намагається подбати про роботу для дітей у майбутньому. У школі-інтернаті вихованці оточені піклуванням та любов'ю. Влаштувати життя поза навчальним закладом значно важче. Тому завдання вчителів – дати дітям не лише шкільні знання, а й професію. Найближчим часом учні зможуть здобути тут спеціальність оператора комп'ютерного набору. Далі – столяра та швеї. Ділиться планами директор школи. Каже, при виборі керувались уподобаннями та потребами дітей. Ми вже практично завершили підготовку десь на 90% по підготовці матеріальної бази для вивчення столярної справи. 94% діточок, які навчаються в нашому закладі, це є діти з сільської місцевості, які рано чи пізно вони стикнуться безпосередньо з тими такими з працею, і їм потрібно буде і в себе на подвір'ю. Суто це безпосереднє життя, яке зумовлює їхню роботу. І десь 60% роботи вже проведено над створенням матеріальної бази по отриманню спеціальності швея.